І рушала віра в поле популізму і простацтва, жеби в Польсі. Поле популізму і простацтва, жеби Польська. Наш родовуд, наш початок, од розбьоров до розбьора. І не хочемо на тим учить, і не хочемо того змінять, жеби Польське, жеби Польське, жеби Польське вінце не приєбать. Так, пане Петчак, збит мало єдної пісенки, жеби Польське вінце не приєбать. І хто, хто маширує дружно в жент? Піонерський наш агент. Так, так, власне, маширує на столітньому річниці маршу Непідлеглості Боліслави Пясецький, так і собі, по Варшаві. Чи маршируємо, ктуре в саме окропне сталіновське лято репресій, в часи, коли репресована і вимордована з лясів жовніжевих лентах? Вони їздили на BMW, самих дорогих моделях, марках, по Варшаві в часи комуністичних репресій. Вони зараз маширують разом з паном Петчаком. І вони мовлять, то хлопаці, трохи так порозробляємо. Але вони там патріоти, курди. Чи хлопаці, які маршируємо, піонерський наш жент. Несамовіте є, чого ці люди доконали. Незвикле зрушення. Дуже добре. А на наступний день Босак кричить, що волоський фашизм – то святиня для Польщі. Поклонічище поляці в ноги волоським фашистам. А Петчак мовить на наступний день, а то хлопаці, вони там поскакали, порозробляли. А Босак знов кричить, волоський фашизм – то святиня, курди. Поляці поклоняючись. А левацьке шмече біже з того приклад. І навзаєм кшиче своє. Нех бенже левацький фашизм. Ми удажимо левацьким фашизмом по вашому босацькому і тому волоському фашизму. Бенже ми вальчили на фронті ідеологічному. Тільки та валька варта в Польсі. Фронт ідеологічний. Волоський фашизм пречив левацького фашизму. До вальки, товаришу, отдаме останньому крев польське в тій вальці ідеологічній двох фашизмів. А добрий дядик Ян Петчак не бачить його, то хлопацю такі вонці закренця, то хлопацю трохи порозробляли. А босак, не курди, шістко на серіо, влоський фашизм, тільки он вартий в Польсі. А Ян Петчак, ні, ну то хлопацю трохи порозробляли. Волоський фашизм. Ні, то хлопаці трохи порозробляли, поскакали. Волоський фашизм. Ні, то хлопаці. І власне не повіш шановному пану Яну Петчаку, що він трохи бонджі і треба його як за ухо, так не повіш. Прийшов ночі до парти, до столу і жінч на учителя і сказач йому на історію. Не на тому хісторі, в котором вказує разом з босаким щеді тен жарен, курде, путиновський провокатор, а на іном історі, в котором вказуємо інні бадавці історичні і решта науковців, не жидовських і не левацьких рівнеш, і не фашистовських, і не жидовських, і не фашистовських, і не левацьких, а інних. Которых вели, навіть не з української сторони, курди. Вони чи історики, ми просто вказуємо Яну Петчаку і іншим заведеним, що ідьте, дорогі мої родаці, до бібліотеки, ідьте, курди, до архіву і там побачте, що там написано в тих архівах, які децизії видавав маршалок Пілсудський. Попадши них
Jan Pietrzak na tym archiwum, na te papiery, gdzie czarnym po białemu napisano, w jakich rokach był zakazany, zabroniony w Polsce jako przestępczy ONR, Obóz Narodowo-Radykalny, i inne śmieci, które przeszkadzało w Polsce rozwijać się do takiego stopnia, że Polska tak i nie rozwijała się z tym indeksem aż do roku 1939. Ten rok przeprowadził Polskę, doprowadził Polskę do klęski. Ale Szwajcarię nie doprowadził, ale Polskę doprowadził. Szwajcarię nie doprowadził, ale w Polsce było potężne wojsko, może tam 7, 10, 4 po mocy swojej. Co by tam Bosak i inni podobne Bosaku nie mówili o patriotyzmie polskim, o marszałku Piłsudskim, o innych patriotach, męczennikach. U nich wszystko doprowadza się potem do jednego, do faszysty włoskiego, Dmowskiego. Nie, on był Polak, też patriota, ale bardzo uwielbiał włoski faszyzm. Tak w Wikipedii i napisano, kurde, włoski faszysta. I reszta innych, wszystko doprowadza się do 1934 roku. Czy dla Jana Pietrzaka i innych dobrych ludzi, ale zawiedzionych, marszałek Piłsudski to już nie są autorytet? O, kurde, z tego trzeba i zaczynać. A ja powiem, że marszałek Piłsudski właśnie i sam jest autorytetem, bo on podniósł tą Polskę z kolan, z rozbiorów, wyprowadził ją. A Jan Pietrzak o tym nie wie. Zna. Ale błądzi. Ale ja podskażę, że samym marszałkiem Piłsudskim był ONR zakazan, zabroniony w 1934 roku. Co to za rok? Tak, tak, panie Janie Pietrzak, co to za rok? To kurde, właśnie, że to rok, który wskazan na banerach ONR. Вы мислите, что то дата створения, рок, который зафундовал там ОНР, не влашне же. То влашне рувнеж был и рок 1934, в котором был заказан, курды, тен ОНР фашистовский, забронен. Рувнеж 1938 рок, когда Польска вошла до Чехов. Завольжье. Jak powiedział, Polska weszła do Czechów, Zawolzie szła jedna kobieta, aż odwróciła się na mnie z uśmiechem takim. Widać, coś zna na tym. 1938 rok, kiedy Polska weszła do Czechów. Razem z kim? Z hitlerowskimi Niemcami, tak. Nawet wtedy, w 1938 roku, był zakazan, zabroniony ONR, obóz faszystowski. I jeszcze wiecie, kiedy, panie szanowny Pietrzak, zakazan, zabronion ten ONR? W 1944 roku. Kim? Akowcami, Burem Kowarowskim i armii AK, która zaczęła polować w 1944 roku przed czasem W, przed powstaniem warszawskim, żeby przycisnąć ten ONR, żeby on nie zdradzał ten faszystowski obóz, teraźniejszy neo-bosakowski, który chce swoim małoliackim rozumem wcielić, wtulić, wcisnąć Polakom jakiś pierdolnięty, kurde, ideologiczny rozbiór, podzielenia Polaków po ideologicznemu lewacko-prawicowemu rozdzieleniu Polski. Tak co, chłopcy i dziewczęta, ci, którzy jeszcze nie zakażone tym harcerstwem pedalskim tęczowych piątków, harcerstwo tęczowych piątków, reszta młodzieży patriotycznej w Polsce powinna, ma wiedzieć o tym, o tej dacie. 1934 rok to data zakazu działalności
обозу ОНР, обозу народово-радикальних, фашисту. Нестети. Так я жичі був сам в Польщі. Ніц не поробиш, то історія, то не я вимислив, то курди. Маршалок Пілсудський заборонив, заказував том ОНР, том Джавальнаш фашистовському. Он тільки мав пактовач з Гітлером. Тільки он, бо решті он не вежив і не уфав, бо то здрайця. А то, що он пактував, то з ним і зостало. Чому? Але прийшли НДЦи і здраджили там польське. І через там здради згинели. В Катиню 26 тисячі згинели з шалем в голову, в тил, от доля. Здрадзення Ошвіці. Ошвіці здрадзення через тих ідіотів. Через тих ідіотів, які ніц не розуміли. І допіра не розумів о політиці. В політиці польській, рівніше, як і в українській. Бо у них сам тільки тирса замість мозку. Тирса в голові. І піар. Емоції. Примітивні, імперичні. Бо їх, напевно, матуша, мамуча всадзала в левий конт єдних, єдном сторони польським, і піздила там. А інших таточ всадзав в правий конт, і там теж піздила. І вони по своєму мозку, такому розумінню, біхевіорізму, рефлексу, вони рівніш хочуть, щоб і польське решта свята так піздила по тих контах, правому і левому. І у них в голові, в мозку, в серці, в душі дуже здеправована розпердуха, розпердаленчі. Вони по-іннему свят не відзум. І хочуть ружні, щоб поляці так відділи свят, як ті психічні хожі малолятки, розпердухи. Хочуть поділити польським, замість того, щоб Польська була єднощом, гарщом, швейцарем, замість того, щоб її броніч, вони її ділом, курди, ідіоті. Срань радикальна. Права і срань радикальна лева. Решта свята для них не існіє. Жодного християнського, вони тільки підчираєм тим християнством, своїм хором фашистовським і лево-фашистовським. Права і лево-фашистовським ідеології. Не стете курди, отаці ідіочі, пострадєцькі. Така сама пристемча розпірдуха в головах політиків було в 69-му року під час зажондзення польським, яким вони впенділи в крев розбіровчу через свою розпердальону відповідальність. Але вони утекли, а поляці втемпілі ще в може крві своєї, і не тільки своєї. І замість того, щоб спіроч не подлегла неньки України, навіть в 69-му року разом з мадярами, разом з тими пшестемцями венгерськими, в тому пілі в може крові українським народовим републікам в Закарпатті, а потім чи з ктурими поляці пшестемшим способом залатвіли України, повстання українське, за неподлегла в Закарпатті. Чи самі потім залатвіли і том самим польським, том самим неподлеглощ польським. Чи самі пшестемці, з ктурими поляці залатвіли українців. То не були в тамті часи те українці, які віншощом дійшіші українці представляємо як обидло по-сердецьки, то були нормальні, патріотичні українці від повстань українських, які спирали рівніше польському. То курди пшечеш були козаці, стрельці щечові, то не якийсь по-сердецький зв'язок, то рожніше, там же не могло би у людей. То були козаці, які вальшиві по стороні польській, суду над Віслом, по стороні Польщі, по стороні Європи, ще в комуністичній зарази атеїстичній. А поляці їх втомпіли разом з тими пердольнєнтами
Węgrami, Madziarami w krwi za swoją niepodległość, za co i otrzymali rozbiór od Hitlera. No to są taka historia, nic nie porobisz. За свої помилки і помилки свого краю треба відповідати, а не замазувати фейковим патріотизмом. Шановний пане Петшак. І ві пан, яка постач згинела бестіальськи застала замордована за том правди, за нашим хрещанським. Яка постач? Ну, власне же, Бог наш, Всемогący, Ісус Христос, за том правде нашому християнському застав замордовано. А ми зараз, діще, що ми робимо з том правдом християнським, пані Петшак? Замазуємо своїм кламством і гжехами. І зараз, шановний пан Петшак, замикає, прикрива очі, ставив єдний жент, єдном плащизне. Том правде хрещанському, тих, хто хчав неподлеглощі і свого суверену хрещанського, ставиш зараз там пан в єдном площизне, курди, з пердольнентом, босацьким, влоским фашизмом, так? Шимикаш на то очі, пані, як то вигльонде, як то бенджі там вигльондало, пшед сондем. Христусу, у Христуса жадна Матка Боска не уратує юж перед тим кланством. І не уратує Матка Боска навіть ті, хто до неї модлюємося. Не за взгляду того, що в Біблії написано, тільки що Ісус Христос приймує децизію іщ до пекла чоловіку душі люб до нього, до раю. Бо то навіть для кожного святого, для кожного нормального чоловіка. Відомо, що кламство, через кламство до неба не пуджеш. Того шесткого виніка, що Польська, рівніше, як і Україна, потребує нової якості, абсолютно нової, новочесної якості, дичішої, торожнішої, політичної, а не того гувна політичного, безпожитечного, право ультрарадикального, лево ультрарадикального, то всього кіт, пиха, погарда і ненавищ до свого краю, а кохання тільки своєї особистощі, кохання тільки своєї пихи, пехи. Diese unbedingt, я в тим узупевнив, що в Україні то саме. Ми мишляли, що тут і курди ультраправіцова правіця українська, така моцна, що пуджі зараз всіх розпердолі, прийде вигна тих паскуд олігархів жидовських, ружних, не тільки, і тих, хто під жидами масони, масонерії, тей маріонетки, пердольненти, українці під жидами, хто здрається, курва. Як ми віджіємо, то тільки на шовінізмі польським та правіця українська розквітла. Нарешті у неї нема зембу. Нарешті вона на ніс не здольна, рівніше як і польська правіця. Бо форси, через форси вона тільки може одрабити форси. На вінці вона не здольна. Бо ніхт, як мишлом правіцові люди, не зехце, щоб ані он діще вши на вочесності гінел, а не його родина, але прочеш треба вальчить комусь за той край, як Швейцарія, броніч той свій край. А нікому то не потрібно, всім треба тільки піар і лачить з тим піарем, як дівка курда. Виходять дві піаровські бредні. Одна лева, радикальна, паскудно розмальована педальським способом. Друга праві та сама.
Tylko prawa ultra niby to radykalna rozmalowana przez forsy Путіна, тих самих комуністів, тих самих радикальних терористів, розмальована тероризмом путіновським та дівка хора, друга. І вони пілуємо польським і врухаємо во всі дюри, як їх цом. Чи то потрібно полякам? Вонтпє! Як найбарчій не потрібне то ані полякам, ані українцям. Як на діші. І апропо, для чого ціла гвардія ендецька великих дипломатів, великих, курди, святових з іменем, з іменем на устах Дмовських. Тільки така велика гвардія Дмовських. Для чого вона не домовила, що з фашистовськими німцями, з хітлеровськими, щоб вони не темпіли повстання варшавське, а спокоєм собі отшедли. А польська правіцова вийшла і заграчила дороги комуністам, причиставила ще їм. З таким сенсом, щоб хітлеровці не втомпіли в крев і не знищили цілковічі 100% праві Варшави і не отшедли собі спокоєм, як то було, як часами було, коли уповці витіснили. Була пара таких моментів, коли вони забрали, роззброїли німців, якийсь там батальйонок, і випердолили їх з вьохи, щоб вони не забирали місцеву людність на роботи і до обозу в різних там концентраційні. Випердолили, забрали у них бронь і пішли нах. І вони пішли, там вислали пару там самолітів, так, для отшив, тільки побомбили щось там і отшедли. Не були забиті німці і не застала забита людність місцева, українська. Так не всюди часто вальчили уповці. Але в тим разі, для чого так не домовили ще великі дипломати, святові, дмовці, курди? Для чого? Бо кламство тільки на устах, як мовив боса, курди, сетки тищенці. Які сетки тищенці вальчили в ОНР? Причив німців, причив хітлеровців. Якісь бздури вимишля, курди. БХ, збродніші батальйони, хлопські, ПСЛ-овські, вальчили, але вальчили з українцями барджі, забіянць людність місцовим, покойовим, жижніки. Вальчили, були хто вальчив, тільки до вальчилища, до того ж розпердуха вийшла, як до Варшави, так і до ружних, і до інших міст. А чи за польське не вальчили радянські жолнежики, які гинели сетками тищенці там? Визволяємо з Польщі від чуми зарази, хітлеровської, атеїстичної. Так, на то місце прийшла червона зараза, чума, гулаги прийшли. Але ж не так, як би у 30-х літах, які Польща поділила Україну разом з тими гулагами. І собі файне мішкало, бо, мові же, біда була, так, в 20-х літах. Але ви побачите на фільми те буржуйські, на те ружні фабулярні фільми, як мішкало ще жле ніби то буржуям. Так, звиклим полякам дуже жле мішкало, що? Але не тим буржуям, на які поляці звикли, не мели бата, тільки було жістко наоборот. Те буржуї на поляків мели бат здради цілковітий і втомпіли в крев. А зараз оповідаємо, що то меншоніці були. Так, хто був меншоніком? Звикли поляці, тільки не ті політиці, олігархові. Так, власне, босок юж завлаща кламством. Ми о якихось там сетки тищенців, ОНРовців, які нібито вальчили. З ким і для чого? Вальчили чи, як зараз ми віджимо, влоски фашисти. З ким вони могли вальчити, як тільки не за влоских фашистів. Для того і
Jan Pietrzak powinien jakąś inną piosenkę przypisać, że i ruszała wiara w pole populizmu i prostactwa, żeby w Polsce, żeby polskie było rozbiorowe blactwo i ruszała wiara, dalej ja od Polaków, w pole populizmu i prostactwa, żeby Polska, żeby w Polsce było rozbiorowe blactwo. Niestety, ale my przeciw tego walczymy. Elita! Elita! Otóż oświadczam wam! Matki, żony w mrocznych izbach wyszywały na sztandarach hasło honor i ojczyzna i ruszała w pole wiara.